Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 листопада. Сьогодні у випуску. Боротьба за газ. Обласна влада вимагає повернути блакитне паливо у 4 села на Сумщині. Дитяча поліклініка та жіноча консультація у Сумах досі без тепла. Слобожанська фантазія і спів «Одари». Фестивальний листопад стартував на Сумщині. Три райони Сумщини не почали процес децентралізації. Північ області без доріг та інтернету, а села Липоводолинського та Роменського районів залишаються без газу. Вирішення цих проблем обговорювали під час обласної наради. На Сумщині в територіальні громади об'єдналося 128 рад різного рівня. Площа території під ОТГ – майже 8 тисяч квадратних кілометрів, де проживає більше 210 тисяч людей. Найближчим часом з'являться і нові громади. На 21 грудня призначено перші місцеві вибори у Чупахівці на Охтирщині. Проекти рішень про добровільне об'єднання надійшли з Андріяшівської громади Роменського району. Проте три райони на Сумщині ще не почали процес децентралізації. Це Шосткинський, Липоводолинський і Лебединський район, де взагалі не створено жодної громади, і на перспективу, якби б, ну, ми не бачимо, щоб на найближчу її перспективу. Ну, хіба що в Синівці Липоводолинського району, да, якщо попрацювати із певними населеними пунктами, думаю, голова району тут є, він підтвердить, то можна буде очікувати на те, що може створитися і будуть прийняті рішення. У деяких районах почалося і до приєднання. Позитивний висновок отримала Положківська сільська рада Глухівського району. Формувати плани стратегічного розвитку громадам зараз допомагає Центр розвитку місцевого самоврядування, створений за підтримки програми ЮЛІД з Європою та Мінрегіону України. Триває робота з відкриття ЦНАПів та центрів безпеки. Почались ремонтні роботи, будівельні, можна навіть сказати, роботи в Краснопіллі, в Миколаївці. Вони будуть, планується, що ЮЛІД зробить офіційне відкриття вже наприкінці грудня. Ми зараз вже готуємось навіть не наскільки до відкриття їх, скільки до наступного конкурсу, і дивлюсь вже на ті громади, які можна буде навчити методично підготувати до наступного конкурсу, який між іншим завершиться 20 січня. Тому всі громади, які мають населення там до 10 тисяч, вже можна планувати зараз готувати заявки. Керівництво області впевнено, ефективність впровадження реформи децентралізації на Сумщині нині залежить від того, чи будуть прийняті на черговій сесії обласної ради рішення щодо внесення змін до перспективного плану розвитку ОТГ. Треба почути думку громадськості, але нам дуже важливо, щоб ця думка була сформована вже і було єдине бачення, більш-менш єдине. Хоча б більшість була, скажімо, мешканців громади за ті рішення, які приймають представники цієї громади. Два тижні тому на апаратній нараді розглядали питання газопостачання у Липоводолинському та Роменському районах. Нині повертаються до нього знову. Голова Роменської адміністрації говорить, газ з'явився, але не скрізь. В школі опалення відновили, житлові будинки поки без тепла. «Укрнафта також. Невеличке це порушення, але, бачите, не бере на себе відповідальності, щоб включити, а документи, щоб йшли паралельно. І, на жаль, мабуть, прийдеться чекати чергової п'ятниці. У п'ятницю засідання не відбулося «Укрдержгеонадр». Тільки що пише смс-ку радник, з яким ми спілкувалися, перенесено аж на п'ятницю. Вистачило кворуму, так? Кворума. Давайте пояснити питання, ну давайте якусь роботу проводимо. Можливо, до тих, хто не прийшов, ми письмово звернемося з проханням прийти. Ну, тому що дійсно питання вже ми більшу половину питання закрили. Коли є здоровий глузд, є інтереси населення громади, а є формальність, але вони йдуть чітко по формальності. І взагалі, просто-напросто для того, щоб галочку собі зайвий раз поставити, для того, щоб вислужитися там перед кимось, вони роблять відповідні, ви знаєте, прекрасно, да? Не собі, я думаю, відчули відповідні речі. Да? На Липоводолинщині без газу два села, 99 будинків. Там учаснику АТО-2 завезли, визвали бригаду з РЕМу для того, щоб вони зробили все для безперебійного електропостачання, тому що багато людей на сьогоднішній день опалюється електрикою. В свою чергу управління експлуатації газового господарства пройшло всі домоволодіння, перевірили там шафні, перевірили тягові на димканалах. Тобто, ну, люди бачать, що все йде до того, що газу все включиться. Тобто, тими діями, які ми вчиняємо, в принципі, ми показуємо те, що в принципі залишилось чекати
лічені дні. Жителів області найбільше турбують питання ремонту доріг і відновлення руху транспорту у віддалені села, звітує відділ по роботі зі зверненнями громадян. Інші скарги – на неякісні послуги з перевезення. У сільській місцевості люди просять відновити радіомовлення. В Знобновгородському дати доступ до швидкісного інтернету. В управлінні інфраструктури запевняють, за інвестиційним проєктом, який вони подали до Мінрегіонбуду, за кошти Євросоюзу проблему можна вирішити. Ми розуміємо цю проблему, ми підготували всі матеріали. І якщо буде реалізовано цей проєкт, то дійсно інтернет буде у Знобновгородській громаді. Опрацьовували ми це питання з нашим філією «Укртелеком», але через значні капіталовкладення вони на сьогоднішній день і малу кількість абонентів вони відмовляються поки що від цього, від реалізації цих заходів. Щодо стану доріг, управління подало на узгодження «Укравтодору» до 40 об'єктів, аби з 1 січня, коли дороги місцевого значення передадуть на місцеві баланси, розпочати ремонтні роботи. Найбільше фінансування, говорять, потребує північ регіону, бо дві дороги, що з'єднують Середнобудський та Ямпільський райони, зруйновані. Коли починають приїжджати тут міські голови, деякі там розповідають, що тут не туди гроші вкладаються, ніби там на кордон з Росією. Так а що, у нас мешканці, які живуть на кордоні з Росією, це не люди чи що? Чи це не українці? Та ми наперед усе маємо думати про те, щоб люди, які були державою забуті весь цей час, щоб зараз нарешті відчули, що щось робиться. Наступного тижня губернатор запропонував заслухати керівника Держгеокадастру, аби зняти всі спірні земельні питання. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Дитяча поліклініка та жіноча консультація у Сумах досі без тепла. Ремонтні роботи затягнулися через поганий стан труб, звітують тепловики та комунальники. Також на апаратній нараді при міському голові говорили про реконструкцію альтанки, ремонт доріг та несумлінність бізнесу, що працює на озері Чеха. Перше питання – опалювальний сезон. Станом на 6 листопада гарячі батареї не в усіх споживачів. Зокрема, друга дитяча поліклініка та жіноча консультація на вулиці Парковій досі без тепла. Я служу команді капітана ремонту внутрішньої будинкової мережі Паркова-1, Лінка-1. Будинки поки опалення не включено. Постійно держимо на контролі, надаємо допомогу. Осталося роботи на 3-4 дня. Опалення буде включено. В департаменті інфраструктури зазначають, причина затримки у поганому стані труб підвалу та першого поверху. Їх будуть замінювати. Про три холодні будинки звітує КП «Сумитеплоенергоцентраль». В одному з них на вулиці Воскресенській аварійна бригада не може потрапити до приміщення, орендарі якого знаходяться не в Сумах. Інші ЖЕКи обласного центру запевняють про відсутність серйозних проблем. Символ міста Альтанку реконструюють наступного року. У цьому ж департамент капітального будівництва планує отримати від підрядника проєктну документацію. Міський голова застерігає від помилок і просить перевірити виконавця робіт на фаховість. Ви ж знаєте, що альтанку або краще не займати, або зробити так, щоб вона була дійсно так, яка вона зараз є. Щоб хтось там не почав, не зробив нам такого, ви ж розумієте, що це історична спадщина. І там відповідні, понятно, що дозволи там у них можуть бути, але подивіться на роботи, які вони десь виконували, такого плану. Запланований ремонт мосту на вулиці Горького створює проблеми для руху тролейбусів. Мер просить управління капітального будівництва знайти рішення. Якщо ми ремонтуємо міст на Горького, яка у нас ситуація форс-мажорна? Це робота тролейбусів, так? Тому завдання, будь ласка, обрахуйте, будь ласка, проєкт щодо будівництва розворотного кільця в центрі міста. Доручення ваше виконано, проєктна документація готова, зараз проходить експертизу. Ціна питання будемо закладувати на 2018 рік, це порядка 7-8 мільйонів. Також мер доручає у наступному році відремонтувати дороги по вулицях Супруна, Пушкіна, Садовій та 20 років перемоги. На їх стан, зазначає Олександр Лисенко, сумчани скаржаться найбільше. Підприємці, що працюють на озері Чеха, не беруть участі у благоустрої навколишньої території. Через це міський голова доручає перевірити на законність встановлені підприємцями майданчики. Припиняємо цей безлад на озері Чеха, розробляємо концепцію. Не подовжуємо нікому договори там, встановити всіх, архітектура, встановити всіх, хто там що встановив і зробив, де всі дозволи, сервітути і все інше. До новорічних свят на площі Незалежності має з'явитися ковзанка. Олександр Лисенко доручив обладнати її роздягальною та забезпечити містян гарячим чаєм.
Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Півкіло марихуани, колекцію наперстків та холодну зброю. Правоохоронці шостки вилучили в оселях місцевих жителів. 300 грамів висушених конопель, колекцію наперстків та холодну зброю правоохоронці вилучили в оселі 29-річного жителя шостки. Разом із наркотиками чоловік зберігав саморобні пристрої для вживання марихуани. Ну а тут куди у вас таке кількість наркотиків? А яке там кількість? Для себе. Самі вирощують? Ви где-то берете? Нашов. Знахідки поліція вилучила та відкрила кримінальне провадження за фактом виготовлення та зберігання наркотиків. А вже наступного дня майже таку ж кількість конопель знайшли ще в одного шосткинця. Скажіть, откуда у вас наркотики? Нарвав в лісу. Для чого? Для рибалки. І іноді сам буває курю. Як часто курить? Вечорами, після роботи. Вилучене в обох квартирах направили на експертизу. По першому факту, наркотичними засобами було виявлено під час санкціонованого обшуку. Було виявлено близько 300 грам марихуани та пристрої для її вживання. В другому вигляді наркотичні засоби було виявлено під час огляду. Було виявлено 200 грам марихуани для пристрої для вживання наркотиків. Якщо вину чоловіків доведуть, обом загрожує до 5 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Фестиваль хорового та фольклорного мистецтва «Співодари» зібрав у селі Сад понад 30 аматорських колективів Сумського району. Святковий захід започаткували у 2005-му. Хто цього року отримав гран-прі і першість у 3 номінаціях, розкажуть наші журналісти. У Садівському сільському будинку культури вже 12-й рік поспіль проходить фестиваль хорового та фольклорного мистецтва «Співодари». Сюди з усього Сумського району з'їхалося 10 хорових, 15 вокальних та 6 фольклорних колективів. Перед виходом на сцену артисти відточують майстерність. За все, люди, коли ходять на репетиції, коли приїжджають сюди, вони відпочивають. Відпочивають душею, забувають про всі проблеми, які у них є. А це основне. Тому я думаю, що пісня скрашує їхнє життя, дає їм радість. І всі, як кажуть, добре себе почувають, краще почувають, адже вік, ви знаєте, вже у нас такий. Не зовсім молодий, тому додає пісня нам здоров'я. Сцена для них не лише можливість показати себе. Їх творчість спрямована на те, аби кожен глядач відпочив душею, зміг забути про життєві негаразди. Ми завжди позитивно налаштовані. Ми так звикли, можливо, це буде трішки нескромно сказано, але ми завжди з цього конкурсу приїжджали з призовими місцями. Тому у нас завжди гарний настрій. Ми завжди розраховуємо на те, щоб гарно виступити, вкладаємо все у виступ, всю свою душу, всі свої вміння. Ну і, звісно, не без допомоги і навчання нашого керівника. Цьогоріч з районного бюджету вперше виділили 150 тисяч на транспортні послуги для ансамблів, говорить начальник відділу культури. І додає, це нові можливості для вокалістів краю. А їх бажання займатися творчістю, розвивати культуру і ділитися досвідом з наступними поколіннями безцінне. Ці колективи, які беруть участь, вони, по-перше, бачать себе серед інших, вони показують себе, дивляться на інші колективи. Це навчання, це передача досвіду, це відчуття необхідності своєї праці, творчої праці. І це для того, щоб колективи отримували і задоволення від виступу на сцені і отримували досвідчену оцінку своєї діяльності. Щороку фестиваль проводять у селі Сад.
Наше приміщення якраз дозволяє прийняти близько 20 і більше колективів, розмістити ці колективи до проведення цього фестивалю. Тому ось воно й стало традицією, і люди наші чекають на виступи. Багато вже знайомих, рідних, друзів тут. Тож радісною новиною став анонсований ремонт глядацької зали садівського будинку культури, який розпочнуть за кілька днів. На це спрямують 300 тисяч гривень, виділених сесією сільради. Ще 400 тисяч гривень з районного бюджету піде на нові крісла. Село живе, коли народжуються діти, працює будинок культури і лунає пісня, кажуть відвідувачі фестивалю. Тому із задоволенням відвідують такі заходи. Хороші концерти, і хорошо, що тут для села прекрасно. Дуже хорошо. Бабушки хорошо співали дуже. Цікавий концерт. Колективи один краще другого. Особливо сподобався фольклорний колектив із Яструбинного. Такий зачарував душу, приємно було слухати. На сцені свої таланти демонструють півтисячі учасників фестивалю «Співодари». Це колективи 12 селищних рад і 6 об'єднаних громад. Гідно оцінити конкурсантів – непросте завдання. Голова журі каже, найкращих обирали за кількома критеріями. За такими критеріями, як сценічна майстерність, рівень виконання, складність творів. За умовами вони повинні виконати один твір акапелла і два твори за довільним вибором. Журі у нас завжди строго оцінює, але ми з розумінням ставимось, безумовно, хто перед нами виконує ці твори. Гран-прі фестивалю «Співодари» отримав вокальний ансамбль «Чарівниці» Северинівського сільського будинку культури. Першість у номінації «Хорові колективи» здобув Старосільський народний хор. У номінації «Вокальні ансамблі» пальму першості розділили колективи «Косів'яночки» Косівщинського сільського будинку культури і «Зарипат» Кіндратівки. У номінації «Фольклорні колективи» перемогли «Перлина» з Яструбиного та «Панянки» із Садівського будинку культури. А вже у лютому 2018 року Сумський район вітатиме учасників фестивалю «Хліборобська пісня». Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Музика, що збагачує серця. Слобожанська фантазія знову збирає у Сумах шанувальників класики. За роки існування фестиваль відвідали представники 19 країн світу. Цього разу свою творчість городянам даруватимуть солісти із Сінгапуру та Італії. Відкривати ж музичне дійство мав за честь ансамбль мідних духових інструментів «Харків Брас». Перед сумчанами виступають гості із сусідньої області. Серед учасників харківського ансамблю є чимало випускників Сумського вищого училища мистецтва культури. А от Дмитро, наприклад, родом з Полтавщини. Усіх разом їх об'єднує любов до музики. Популяризуємо, мабуть, просто медну музику, тому що це дуже красиво. І такі ансамблі – це рідкість в Україні. Ми привезли совершенно унікальну, дуже разнообразну, на мій взгляд, невероятно цікаву для публіки, я собирал эту программу многие годы. Здесь будут звучать то, что вы, ну я не хочу так говорить голословно, но даже для моего уха, профессора по тромбону Университета искусств, поверьте мне, это даже необычно. 8 тромбонов. 8 тромбонів, 5 труб, 2 валторни і ударні інструменти. Таке різнобарв'я звучить на відкритті 8-го міжнародного фестивалю «Слобожанська фантазія». Заснований у 2010 році на базі Сумського вищого училища мистецтва культури імені Дмитра Бортнянського, музичний форум всі ці роки знайомить сумського глядача із виконавцями світового рівня. Цього разу у нас буде солістка з Сінгапуру, вона вже у нас була, Жозефіна Кох, яка зіграє з нашим оркестром симфонічним. Буде соліст із Італії. Люди з Європи, виконавці, вони дуже подобається їм звучання нашого симфонічного оркестру і з задоволенням їдуть в якості солістів до нас. Зміцнення міжнародних культурних зв'язків, популяризація класики, а також розкриття творчої індивідуальності були і лишаються основними ідеями фестивалю.
вперше у нас будуть не тільки піаністи, не тільки фортепіанний фестиваль, а ми намагаємося залучати як можна більше інструменталістів, ті, які виконують класику, класичну музику. Свято музики триватиме у Сумах 10 днів до 15 листопада. Поруч з ним в училищі проходять майстер-класи відомих викладачів. Щедрою на музичні події буде не лише осінь, а й весна. Тоді в рамках Слобожанської фантазії у Сумах пройде конкурс молодих піаністів. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Я ж бажаю вам лише гарних новин. Залишайтеся з АТВ.